Підприємці вимагали відмінити касові апарати та привернути увагу до проблеми малого бізнесу. Про це розповів учасник мітингу Віталій Шаманський. Нагадаємо, з 2022 року набув чинності закон про обов'язкові касові апарати для підприємців, які є платниками єдиного податку другої, четвертої групи. Автопробіг у нас буде відсюди. Автопробіг у нас буде звідси. Їдемо до автовокзалу, потім в бік площі Запорізької, це до Греблі. Там повертаємося і приїжджаємо сюди, під офіс партії «Слуга народу». Встановлення касових апаратів я більше або менше податки сплачувати не буду. Вона несе навантаження. Мені потрібно буде наймати бухгалтера, а в мене один магазин і я один. В мене немає грошей, аби утримувати бухгалтера. Як мінімум потрібно сплачувати 8-10 тисяч. Якщо ми не відстоїмо і не приймуть наш закон, то половина підприємців закриються і перестануть сплачувати гроші в бюджет. Мікропідприємці у нас зараз, ті, які працюють до мільйона гривень. Мікропідприємці наразі в нас працюють до мільйона гривень. Це оборот, не чистий заробіток. І поставити касові апарати з нагрузкою, прораховано нашими спеціалістами, нагрузка на одного підприємця буде складати близько 100 тисяч гривень на рік. Взяти їх з обороту – це означає лишити себе заробітку. Це буде скорочення робочих місць, тому що утримати і цей касовий апарат, і працівника мені буде дуже складно. В мене книжковий магазин.